Легенда українського футболу в Коломиї, герой України, тренер збірної України Андрій Шевченко поспілкувався із фанатами та вболівальниками. Привіз подарунки, а ще дав обіцянку містянам, яку знаємо ми. Приїзд Андрія Шевченка для коломиян та гостей міста став приємною несподіванкою. Вперше тренер збірної України відвідав наш край. Тут ознайомився із визначними місцями, а потім поспілкувався зі своїми прихильниками на стадіоні «Юність». До них прийшов із надзвичайним подарунком. Тут буде організована, іменно на цьому місці буде організована школа. Тут на цьому місці буде організована школа, і я, як представник свого благодійного фонду імені Андрія Шевченка, зроблю перший внесок для відкриття футбольної школи. Для мене дуже важливо, щоб цю школу обов'язково тут відкрили. По-перше, для розвитку футболу в Україні це дуже важливо, щоб такі школи відкривались у всіх регіонах України. Дуже важливо, щоб наші регіони дарували свої таланти у спортивні школи. Тому ми чекаємо, що у кожної дитини буде шанс досягнути успіху в житті через спорт. Пробитися в житті через спорт. Андрій Шевченко говорив про розвиток футболу в Україні, про досягнення наших футболістів у великому спорті. Дійсно, останні місяці подарували Україні. Дійсно, останні місяці подарували Україні незабутні моменти. Національна команда U-20 виграла чемпіонат світу. Це дійсно важливе досягнення. І я вас цим вітаю, бо саме хлопці з регіонів представляють сьогодні нашу збірну. Національна команда зараз грає дуже добре. І разом з Федерацією футболу було прийнято рішення проводити матчі в регіонах у Львові. Була неймовірна атмосфера. І дійсно, футболісти подарували свято людям, яке вони довго чекали. І дійсно, футболісти подарили цей праздник людям, які вони давно чекали. Окрім гарних новин про створення школи футболу в Коломиї, Андрій Шевченко провів розіграш серед присутніх. Переможці, серед яких Володимир, поїдуть в Київ на гру збірних України та Португалії. Неймовірні емоції, звісно, емоції зашкалюють. І, звісно, велике бажання поїхати. Все-таки не кожен день виграєш квиток на матч Україна-Португалія. Людина-легенда, так що це велика людина для України. Головний тренер збірної України по футболу, так що тут емоції зашкалюють. Також усі футбольні команди Городенківщини і Коломийщини тепер мають м'ячі з особистим автографом Андрія Шевченка. Усі охочі мали нагоду сфотографуватися зі своїм кумиром.